Державний секретар США Ентоні Блінкен, головний дипломат Сполучених Штатів, прокоментував тему перемовин із Росією і знову ж таки дипломатично висловився. Каже, якщо Росія покаже щире бажання вести такі переговори, то ми точно там будемо. Сполучені Штати Америки мають план, який допоможе Україні перетворитися на успішну країну і в військовому, і економічному, і демократичному сенсі, і будуть Україну підтримувати у довготривалій перспективі, заявив Блінкен у своєму найсвіжішому якраз виступі у розмові з президентом Всесвітнього економічного форуму Берге Бренде і також на зустрічі міністрів закордонних справ арабських і європейських країн в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії коментував питання підтримки України Ентоні Блінкен. Американський дипломат наголосив, що Сполученим Штатам вдалося згуртувати таку коаліцію підтримки України по всьому світу, і всі ці країни розуміють, що агресія Росії спрямована не лише проти конкретно України, але й проти засадничих принципів світового порядку. Водночас рішення щодо закінчення війни залежить від волі президента Росії Путіна, заявив держсекретар США. Він якраз у цьому контексті зробив цю заяву про те, що Сполучені Штати загалом готові приєднатися до процесу перемовин, якщо в Росії буде справді щире бажання завершити війну. Наразі ж такого бажання не спостерігається. Ми знаємо, що на найближчій мирній конференції у Швейцарії у червні Росія відмовилася брати участь. Зрештою, ніхто росіян туди і не запрошував, розуміючи, що у них добрих намірів завершити війну немає. Тим часом у нас продовжуються спроби росіян штурмувати і атакувати на фронті безпосередньо. І продовжується просування ворожих військ, зокрема на Покровському напрямку біля Авдіївки, на захід від біля Авдіївки. За останню добу ми читаємо у звіті нашого Генштабу про те, що бої точаться в районі населеного пункту Очеретине і прилеглих населених пунктів. Ми зараз спробуємо і карту вивести, аби показати поточну ситуацію, орієнтуючись на мапу, зокрема Deep State, про те, що у нас відбувається безпосередньо якраз на Донеччині, біля Очеретиного. Ми бачимо, що цей локальний прорив, підкреслюємо, локальний оперативний прорив на ділянці фронту в районі Очеретиного суттєво ускладнив завдання нашої оборони у цьому районі, оскільки під загрозою російських наступальних дій опинилися і прилеглі райони, і просування у бік Курахового, у бік Покровського, чого росіяни прагнуть досягнути, зараз стоїть на порядку денному. Росіяни, як бачимо, просунулися ще далі від Очеретиного на північний захід, полями у бік Новоолександрівки, і продовжують свій натиск тут у різних напрямках, зокрема район Новокалинового і Кераміка, це поле бою, зараз дуже активне, і поле нашої оборони, і така кишеня, яка організувалася, утворилася між Очеретиним, Кераміком, Новокалиновим, це фактично вже сіра зона, де росіяни мають перевагу. Отже, далі на північ від Авдіївки, від Красногорівки продовжується поступовий рух ворога. Нехай це не якесь стрімке просування, однак ми бачимо, що щодня ця зона присутності росіян тут розширюється. І це не єдиний напрямок і ділянка фронту, де росіяни намагаються атакувати, просуватися вперед. Бачимо, що вони активізувалися і на Куп'янсько-Сватівському відрізку фронту в районі Кислівки. І Часів Яр так само залишається зараз місцем дуже активних бойових зіткнень. Росіяни бомбардують Часів Яр постійно і намагаються максимально близько підійти до цього міста, аби навіть увійти на його околиці.